Сім років тому, 10 лютого 2015 року, розпочалась Павлопіль-Широкинська наступальна операція. Згідно з узгодженим планом, від МВС під тактичне керування операцією стали підрозділи Національної гвардії України. Азов, йому була відведена головна роль в операції Східний корпус Берда, Сокіл, Скіф і Донбас. За п'ять днів українські сили звільнили п'ять населених пунктів Широкине, Бердянське, Лебединське, Пікузи, Павлопіль, та відсунули лінію фронту, що проходила фактично по околицях міста Маріуполь на 20 кілометрів.